Поточний ремонт транспортної розв'язки руху по колу на перетині вулиць Кільцевої та Білова триває. Будівельники вже демонтували старі бордюри та асфальтне покриття. Частково встановили нові бордюри. Згідно з планом, їх прокладуть протяжністю 1400 метрів. Уширить проїжджу частину з'їздів, правосторонній з'їзд, лівосторонній з'їзд, увеличить радіус круга, радіус буде 28 метрів, да. Три клумби, три островка безопасности, зеленые зоны. Для этого что надо сделать? Ну, все это протяженностью где-то 700 метров, если взять в полных метрах, вот все съезды, прямые участки – это 700 метров. Понад 20 років коло біля епіцентру слугувало для розвантаження транспортних потоків, але його форма застаріла, адже за цей час змінилися технічні характеристики автотранспорту. Тому маневрувати сучасним автомобілям тут було проблематично. Про це свідчать розбиті бордюри. Зараз транспортну розв'язку роблять так, аби потоки машин не перетиналися. Ширина проїжджої частини з'їзду, от лівосторонній з'їзд, правосторонній з'їзд – 10 метрів. Вот. Ну, одним словом, розв'яжем вот этот вот узел, который вот уже лет 20-25 существует здесь проблемное место. Увеличили мы его где-то в полтора раза, он был не круг, он был такой какой-то эллипсо. Понимаете, форма неправильного круга была, сейчас это именно правильный такой круг. Для того, щоб прокласти асфальтне покриття на площі 8 тисяч метрів квадратних, знадобиться 1200 тонн асфальтобетону. Коли його зальють, робитимуть дорожню розмітку. Здавати об'єкт будівельники планують через 3 тижні.